2020 року всього захворіло задекларованих осіб в місті Сміло 688 людей. Значить, із них 24 дитини, 664 дорослих. На стаціонарному лікуванні перебуває 46 осіб, на амбулаторному 397. Із них 15 дітей, 382 дорослих. Одужали на сьогоднішній день 245 осіб. По медичних працівниках всього захворіло 57 осіб, стаціонарно лікувалися 5, амбулаторно 52. На даний момент на амбулаторному лікуванні перебуває 32 особи, на стаціонарному 3 медичних працівники. Одужало 22 особи. За вихідні дні 49 осіб позитивних за суботу і неділю. З них важкохворі є, яких доправляли в лікарню, чи нас уже в Сміло госпіталізують? Сміло в нас госпіталізують. На даний момент в нашій міській лікарні перебуває 27 осіб на стаціонарному лікуванні.